Авторські різдвяні листівки, які виготовляє хлопець з інвалідністю, допомагають зібрати гроші на ремонт центру навчання людей з обмеженими можливостями. Волонтери кажуть, щороку дедалі більше компаній погоджуються брати на роботу особливу молодь. Відтак зростає потреба у центрах, де юнаків і дівчат навчатимуть основ майбутніх професій. Акварель. Вот эту открытку сколько ты рисовал по времени? Один час. Незважаючи на важкий діагноз, Назарій ще змалечку виявив неабиякі здібності до малювання. Його різдвяні листівки наче випромінюють світло і добро, якого так бракує таким, як він, у навколишньому світі. У нього виходить все добрі рисунки. Те, що ізнутрі, те, що чоловік із себе представляє, то воно, мабуть, зображається в цих рисунках. Цим двом пощастило. Попри інвалідність та упереджене ставлення роботодавців, вони знайшли роботу. Тарас працює кур'єром в аптеці, Наталя – в пекарні супермаркету. Когда ее брали, это был отважный шаг руководителя пекарни. Наташа – это первопроходец, можно сказать, в том плане, что она трудоустроена официально на основном месте работы. Она работает по специальности комплектовальщик хлебобулочных изделий, у нее есть трудовая книжка. Роботодавці задоволені особливими співробітниками, підкреслюють їхню надзвичайну працездатність та відповідальність. Ось тільки навчання професії займає більше часу, ніж зазвичай. Якби їм приділили більше уваги, якби їм якось, знаєте, більше було надано навчання, вони б могли адаптуватися і могли працевлаштувати. Таких діток в них є шанс, від них не потрібно відгороджуватися. Наразі майбутній навчальний центр для молоді з особливими потребами виглядає досить похмуро. Ремонту в приміщенні колишнього дитсадочку не було більше півсторіччя. Під час благодійної акції продажу авторських листівок Назарія вдалося зібрати частину коштів на систему опалення, а роботи ще не почати край. Невідомо, що тут відбувалося, чи пожар, чи що. Ну і вікна, і стіни, і підлога, і всі комунікації, там туалет нормальний зробити, як для того, щоб люди з інвалідністю могли на візочках, хто буде на візочках, там душ приспособити. Організатори проєкту вірять, що завдяки небайдужим людям вже влітку центр «Горнятко доброти» зможе відкрити особливі молоді двері в достойне майбутнє. Ольга Клюєва, Сергій Відмідь, новини телеканал «Інтер».